Зайде з проблемою, вийде зі стартапом. На Закарпатті впроваджують соціальне підприємництво. Гараж ідей. Захід в першу чергу цікавий для соціальних стартаперів, власників малого та середнього бізнесу, представників громадських та благодійних організацій, активістів, які хочуть змінювати місто не разовими акціями, а через бізнес із сенсом, студентів, які думають про власну справу. Соціальне підприємництво – це такий спосіб вирішувати соціальні проблеми, заробляючи. Тобто не так, як в благодійній діяльності, ми ходимо і шукаємо донорські кошти, пожертви. Ми придумуємо щось, що буде продаватися, продукт чи послугу, і при цьому ми вирішуємо соціальну проблему. Наприклад, є завдання працевлаштувати учасників бойових дій на сході України, або людей з інвалідністю, чи літніх людей. Ми не шукаємо якоїсь благодійної допомоги для них, ми придумуємо їм робочі місця. То це може бути якась інформаційна агенція, це може бути пекарня, будь-що. І в центрі у нас є проблема. Тобто проблема працевлаштувати певну категорію осіб. Якщо в нас не пішла інформаційна агенція або не пішла пекарня, ми придумуємо равликову ферму. Насправді все не так легко, але якщо є ідея, то реалізувати її можливо за умови вирішування соціальної проблеми. Головна мета подібних заходів – познайомити авторів проєктів і реалізаторів. Головна ідея – це навчити молодих представників соціального підприємництва. Це може бути студенти, представники громадських організацій або вже люди, які вже мають своє соціальне підприємництво, познайомити між собою і в подальшому обмінюватися ідеями і допомагати один одному. Пані Ганна – молода мама. Про захід дізналася з соцмереж. Каже, що хоче запропонувати свій стартап і сподівається, що тут отримає відповіді на певні питання, а можливо і знайде людей, які їй допоможуть його реалізувати. У мене є своя ідея, яка полягає в організації експрес-курсів для молодих мам. До речі, автори найкращих, найжиттєздатніших ідей отримують запрошення на хакатон – дводенний захід з бізнес-тренерами, які допоможуть перетворити цю ідею на бізнес-модель. А переможці хакатону потрапляють на бізнес-акселератор, де соціальний бізнес підготують до реалізації.